будемо слухати Слово Його, будемо роздумувати над волею нашого Бога по відношенню щодо нас, щоб нам в цьому житті чинити згідно волі нашого Батька, згідно волі нашого Бога, який споглядає на нас із небес і який зараз перебуває на цій землі Духом Своїм Святим. Щоб набути нам серце мудре і щоб триматися нашого Бога, щоб триматися волі нашого Господа, щоб нам не уподібнюватися до сина, який залишив свого батька і пішов у світ, і блудив у світі. Але щоб нам бути тим сином, який є постійно у домі свого батька, і який знає, що то, що належить батькові, то і належить йому. Син, який знає про це, він ніколи не буде сумувати. І він ніколи не захоче залишити дім батька, тому що він знає, що ніде йому не буде так добре, як у домі свого батька. Слава нашому Богу! Я сьогодні хотів би прочитати слово на таку тему. Я її так назвав «Серце батька». Серце батька і Бог – хоче, щоб оце серце батька було в кожного із нас. Бог говорить, якщо в тебе буде серце, сповнене батьківства, буде в тебе серце настоящого батька, ти будеш завжди знаходитися в правильному положенні. Ти ніколи не поступиш проти волі Господа, коли ти будеш мати в собі серце батька. Тому що можна в серці своєму не мати серця батька, а мати серце якоїсь вредливої дитини, яка постійно щось хоче, постійно чимось незадоволена, постійно щось вимагає і постійно щось у неї не так. І вона ніколи не може знайти собі спокій, радість і знайти задоволення настоящого в цьому житті. Тому Господь каже, якщо у тебе не буде серце вредливої дитини, а якщо в тебе буде серце батька, ти завжди будеш у правильному положенні. І я би сьогодні хотів трошки висвітлити от на рахунок цієї теми, що це таке. Я собі от роздумував і виписав, що це таке є серце батька. Серце батька, у першу чергу, це є турботливе серце, яке не шукає свого, але завжди дбає і любить, воно завжди терпить і за свою працю не шукає винагороди. Коли ми себе ставимо в положення батька, який повинен служити своїм дітям, який повинен турбуватися про своїх дітей, який повинен шукати добра для своїх дітей, це завжди правильне положення. Серце батька, воно завжди радіє з тими, хто радується, і воно завжди плаче з тими, хто плаче. Я би хотів зачитати із книги Іова про от цього чоловіка, в честь якого і названа ця книга. Чи було у нього серце батька, чи було у нього серце те, яке тільки шукало свого. І в 29 розділі написані такі слова. Це говорить Іов про себе. «Коли я виходив до брами при місті і ставав на площі, як тільки вбачали мене юнаки, то ховалися, а старші вставали і стояли, стримуючи мову свою». Щось було в Іові таке, що коли його бачили юнаки, то ховалися. А коли старші бачили, що він заходив, то вони вставали і стояли, і стримували мову свою. Та клали долоні на свої уста. Ховався тоді голос володарів, і їхній язик приліпав, їм був до піднебіння. Бо яке вухо чуло про мене, то звало блаженним мене. І яке око бачило, то свідкувало за мене. Бо я рятував бідаря, що про поміч кричав. І сироту та безпомічного. Благословення гинучого на мене приходило, а серце вдовиці чинив я співаючи. Зодягався я у праведність, і вона зодягала мене.
немов плащ, та завій було право моє. Очима я був для сліпого, а кривому ногами я був. Бідарям я був батьком, і суперечку ж, якої не знав, я досліджував. І він перерахував от ті якості, які в нього були за життя. Коли він бачив бідаря, він йому допомагав. Коли він бачив безпомічну і сироту, він йому допомагав. Благословення того, хто гинув, він каже, приходили на мене. І каже, він вдові доставляв серце співаюче. Оце серце батька. Це серце батька не тільки, я хочу сказати, по відношенню щодо своїх дітей, але це по відношенню і до всіх людей. Він був сповнений батьківського серця. Він був сповнений турботи про кожного. І якщо він бачив, що комусь потрібна якась допомога, і десь є якась несправедливість, він зразу же старався в цій ситуації цій людині допомогти. І ви знаєте, коли серце людини налаштоване на це, що вона шукає того, як би допомогти ближньому своєму, воно завжди буде в правильному положенні. Тому що це є і угодно Богу. І коли люди бачили Іова, і вони знали про нього, вони знали про його життя, вони знали про його поступки, ви знаєте, їм на уста не приходило ніякого слова, щоб заперечити щось Іову, бо вони знали, хто такий Іов. І Іова зробило от оце серце батька, яке у нього було у його житті. І дивіться по відношенню щодо своїх дітей. Як він турботливо дбав про свій дім. Як він турботливо дбав про тих дітей, які у нього були, і про дружину свою, яка нічим не була обділена. Він був настоящим батьком. І у першій книзі Іова написано такі слова. «І бувало, як миналося коло бенкетних днів його, коло бенкетних днів дітей його, то його посилав за дітьми і освячував їх. І вставав він рано вранці і приносив цілопалення за числом їх усіх. Бо Йов казав, може зрішили сини мої і зневажили Бога в серці своєму. Так робив Йов по всі дні». Серце настоящого батька, воно серце, яке дбає про своїх дітей. І ми бачимо, що він переживав за своїх дітей. Коли його діти проводили час в бенкетах, тому що вони ні в чому не нуждалися. Серце батька зробило так, що його діти були повністю забезпечені. І їм не треба було турбуватися, що їм потрібно поїсти, що їм потрібно одягнутися, чи в що потрібно, чи де потрібно їм прожити. В них це все було, бо про це подбав їхній батько. І батько також, він дбав і про те, щоб вони перед Богом не согрішали, але щоб, якщо щось вони і не так зробили, щоб Бог прийняв його жертву і простив їм гріхи. Доводилося чути у проповідях, брати вже про це згадували, що зараз в наш час часто батько не є настоящим батьком. Він не так дбає про своїх дітей, як буває дбає про своїх дітей мама. Хоча на самому ділі більше би на себе мав брати відповідальність за своїх дітей, за їхній стан не мама, а саме батько. І ми бачимо, що Іов був у правильному положенні. В ньому було оце серце батьківське, яке переживало за своїх дітей, яке дбало про своїх дітей, і яке старалося, щоб діти були у всьому благословенні. Оце було серце батька, серце, яке було в Іова. Серце батька – це серце, яке ніколи не залишить своїх дітей у біді. Серце батька завжди молиться за своїх дітей, і за це слава Господу. І Господь хоче ввести нас до це положення батьківського серця, щоб ми перебували в тому положенні і дбали як про своїх дітей, так і про потреби, які є у інших. Хочу зачитати послання апостола Павла, він теж поставив приклад себе для усіх нас. У 11 розділі
І з 27-го вірша написані такі слова про нього. «У виснажуванні я перебував та в праці, часто в недосипанні, в голоді і спразі, часто в пості, у холоді та в наготі. Окрім зовнішнього, налягають на мене денні повинності і журба про всі церкви. Хто слабує, а я не слабую. Хто спокушається, а я не палюся». От такі слова і говорив апостол Павло про себе. Ми бачимо, що в нього теж було серце настоящого батька. І він каже, з тими, хто плакав, я плакав. З тими, хто радувався, я радувався. І всім, кому було б потреба, я допомагав. І ті церкви, які нуждалися в допомозі, каже, я приходив і їм допомагав. Це заложено було в людині. Ви розумієте, така людина, вона ніколи не має часу на те, щоб шукати свого, щоб думати про якісь свої нестачі, щоб думати про свої якісь проблеми. Її серце завжди переповнене переживанням за потреби ближнього свого. І от оце серце Павла було повне, переповнене от оцими переживаннями за інших людей. І це ставило його на високий духовний рівень, тому що він дбав про те, що, про що потрібно було дбати. Хочеться ще прочитати, я собі теж отак виписав, деякі от місця, які приходили мені на розум. Серце батька може бути і є не тільки в чоловіках, але й в жінках. І доводиться бачити, про що я вже говорив, що переважно серце батька в більшості в наш час притаманне жінкам, які турботливо дбають про свій дім. А чоловіки тим часом через свою деградацію на сором собі користуються їхньою працею. Зачастую зараз у нашому житті серце батька, можна побачити так, воно більше притаманне жінці. Буває багато чоловіків зараз, доходять до такого стану, що жінці потрібно брати важелі управління домом своїм у свої руки. По причині того, що батько не став на то правильне положення, на яке його поставив Бог. І зачастую, щоб батько дбав про дім свій, зачастую на себе цю відповідальність беруть жінки. І часто жінки в своїх немічних, якби, як Біблія говорить, про них от у цих немічних сосудах, вони дбають і нелегко їм буває. Доводилося бачити, що жінка мусить на себе брати тягар за всю свою сім'ю, щоб сім'я її ні в чому не нуждалася. А в той час чоловіки можуть от у ці труди, які надбала жінка, десь у барах чи в інших місцях, просто пропивати. Тому сьогодні це слово говориться з більшості до чоловіків, щоб вони зайняли правильне положення на даний момент в своїй сім'ї і там, де вони знаходяться. І брали приклад із Іова, і брали приклад з Павла, брали приклад із нашого Господа Ісуса Христа. Я ще хочу зачитати місце, де теж говориться про настояще серце батька, яке не залишає дітей своїх в біді, коли приходить їм, вона до них. І написано в 10 розділі, «А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і полошить». Настояще серце батька, коли воно побачить біду або небезпеку, в своєму домі, в своїх дітях, воно ніколи не він ніколи не залишить їх у біді. Но це серце, яке не сповнене батьківства, в якому немає цього розуміння серця батька, воно буває може залишити в біді свою дружину, своїх дітей, всі одуці негаразди, які приходять в бік, і десь втекти, заховатися від цих проблем і не брати на себе відповідальність для їх вирішення. Но Ісус каже, так поступає не батько, так поступає наймит, і якому діти не свої. А наймит і утікає, тому що він наймит, і він не дбає
про вівці. І він не дбає про ту справу, бо він себе відгороджує від тої справи і каже, я не буду це робити, і немає до того охоти. А настояще серце батька – це, як я вже казав, турботливе серце. Турбота – це увага до чиїхось потреб, піклування і міркування, і дбайливе ставлення до когось. Турботливий, який виявляє турботу, і уважний, і дбайливий до того, за що він несе відповідальність. І серце батька, в першу чергу, воно має на собі відповідальність. Зачастую люди можуть, батьки можуть не хотіти брати на себе відповідальність за ту чи іншу справу в своєму житті. А Бог каже, якщо ти настоящий батько, то ти візьмеш відповідальність на себе. Не будеш чекати, що хтось виконує за тебе твої обов'язки, а ти візьмеш відповідальність на себе. За свою жінку, за своїх дітей, за свою сім'ю і за те, в чому належить тобі бути відповідальним і в чому ти зараз перебуваєш. Хай Господь нам у цьому допоможе. І коли людина входить у це положення, коли вона розуміє, що на ній є відповідальність, і вона не буде користуватися трудами інших людей, але вона сама буде працювати, щоб щось принести добре для дому свого, це буде добре положення в житті людини, і це буде серце настоящого батька, яке є дбайливе, турботливе і уважне до кожного. Нехай буде Богові нашому слава, і нехай Він кожному із нас одесь дасть це серце, щоб воно дбало не про себе, не було серцем сповненим егоїзму, а щоб дбало про потреби тих, кому потрібна допомога. Амінь. Помолимося.